Привіт усім, друзі! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути комплект трійку для дівчинки від бренду Carter's. У такий комплект входить боді на короткий рукав, боді без рукавів та лосіни. Лосіни трикотажні, зверху є боді з еластичною губкою, зі заду прикрашений принтом. Боді без рукавів також трикотажний, відстібається знизу за допомогою кнопок. Між ніжками є трикотажні манжетики. Боді на короткий рукав трикотажний. Зверху біля шийки є спеціальні отвори для більшої зручності, коли вдіваєте дитину. Відстібається знизу за допомогою кнопок. Між ніжками є також трикотажні манжетики. Якщо вам сподобався такий літній комплект, ви можете замовити його в нашому інтернет-магазині ilovemami.com.ua. Для того, щоб не помилитися з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Усім дякую за увагу, хорошого дня!